кабінет зсередини, фотозона, картини. Інформація про Нафтусу. Так, жваво. Ну, не дивно, то перша година, видно, перша година, тому так жваво в першій годині. Це нормально для першої години. Навіть дуже нормально. Традиційно в кінці покажу, де Броніслава. Броніславу не треба пити, нею треба полоскати. А, це Броніслава, джерело номер 3. Всі пробували Броніславу? Бо так, кого не спитає, напевно, чи не єдина вода в Трускавці, яку не дуже пробують, не дуже використовують, це Броніслава. Зазвичай Марія, Софія, ну більшість знає Нафтусю, а от за Броніславу забувають. Колись з цікавістю можна спробувати. Картини з бурштину.
через риночок ще пройде. Екскурсії. А, влітку екскурсії завжди краще продаються, ніж будь-яку іншу пору року. Цьому нічого дивного нема. А літом більше людей приїжджає на відпочинок. А я літом як на екскурсію їхати. Звичніше, правда? Взимку, наприклад, виїжджаєш темно, приїхав назад темно. А влітку виїхав. Ха! Купа дня було вже. Приїхав, ще купа дня попереду. Ринок живе своїм життям. Бачили, пане Дімка, все на місці, все добре. Вас чекають, привіт регулярно передаю. Ну, я вже будемо йти в сторону обідати. Після важких трудових половини дня. А там ще анонси концертів, кіно. Концерти ви бачили? Ха, тут в тренді. Кепочки від сонця. Так, коли йде дощ, в тренді парасольки, зараз кепочки. Та все логічно. А, і вже зараз буде видно вулицю річки. Як я люблю казати, найцентровіший центр. Ну так, люди їхали на зустріч, вони ж чекають, щоб їх пропустили, так? По зустрічні, по односторонньому русі. А, я тут центр порожній. Бачили, перша година дня. Хто ще не відпочив цього року, не був в Трускавці, а має бажання, ви встигаєте це зробити ще влітку. Всі, хто не встигли влітку, встигають восени. Або вже взимку. Цього року ще буде і осінь, і зима. Трускавець – це завжди хороший вибір. Переглядаючи наші відео, ви можете завжди бути в курсі подій. Що, де, як в Трускавці? Нового. А тут відкрився ресторанчик, так ми нічого про нього і не знаємо. Треба буде заглянути і дізнатися. Трел Траторія і Міротель.